Дивися, куди кидаєш. У Кропивницькому містян привчають правильно сортувати сміття. На 10 сміттєвих майданчиках в різних районах міста встановили великогабаритні контейнери. Такі вже є в Дніпрі, Запоріжжі, в Кременчуці, в Києві та Одесі. Викидати в них можна тільки будівельне сміття. Натомість харчові та інші відходи слід утилізовувати в сусідніх сміттєвих баках. Реалізовує проект компанія «Екостайл», яка відповідає за вивіз сміття в місті. Скільки відходів вміщують гігантські контейнери та як часто їх обслуговуватимуть, дізнавався наш Володимир Іванченко. Вулиця Попова. По обіді важка техніка монтує тут новий контейнер для сміття. Велетенський бак вміщує до 7,5 кубометрів відходів. Призначений він виключно для будівельного сміття або старих меблів. Скидати сюди харчові недоїдки, токсичні та легкозаймисті відходи, техніку, лакофарбову продукцію чи побутову хімію заборонено. А щоб люди не заплуталися, на контейнері розмістили довідковий стенд. Основная цель этой компании, этого проекта, это избавиться от несанкционированных свалок, которые образовываются, да, в результате того, что жители сносят негабаритные строительные отходы. Вот. Это улучшение санитарного состояния площадок. Відходи з контейнера сміттєвози забиратимуть орієнтовно тричі на місяць. Наповнюваність урни контролюватиме тутешнє ЖЕО. Воно ж повідомлятиме спецінспекцію про порушників, які викидають туди сміття не за призначенням. ЖЕК дзвоне, так і так, ось з такої-то квартири зафіксовано, що винесли негабаритку, викинули. За цією адресою, да, і от, кажем, так і так, на вас скарга із ЖЕО, що ви викинули не в установленому місці сміття. Ну і це штраф. Від 340 до 1700 гривень штраф. Там, дивлячись, що він викинув, дивлячись на порушення, дивлячись, як це адміністративна комісія розгляне це протокол. Місцеві рішення облаштувати тут великоємний бак вітають, бо ж раніше, кажуть, майданчик буквально плавав у смітті. А викидали й матрасики, і викидали й мебель, викидали все. І що там говорити? Весь мусор летів сюди. Під ногами стояв. Ну, а тепер буде чистота і порядочок. Щомісяця на обслуговування 10 контейнерів підприємство витрачатиме 120 тисяч гривень. Тим не менш, тариф на вивіз сміття компанія не підвищуватиме, принаймні до вересня. А якщо за півроку містяни сортувати сміття так і не навчаться, баки з майданчиків приберуть. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Юлія Рибчинська. Новини «Правда» тут.